Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Поїхали, давай! Здоровки! Здоров, Гуля Підладус. Салют. Крута залізяка! Це нова упаковка, а що в ній? Цукерочки. Компост! Круто! Дивився, як вчора Карпати грали? О, наші були мега! Гра була. Якби не останні 5 хвилин! Так, це була підстава! Не пощастило! Але на останніх секундах ми таки прорвалися! 100%! Так! Шкода, що врешті ми все одно програли! Нам не пощастило! У мене серце впало! І все одно ми лідери! Я плачу від щастя! Погано, що з кінця! Я плачу від горя! Але все попереду! У нас найкраща команда! Але все одно ми здуємо, як завжди! Яка біда! Ну добре, ми побігли! Папа! Круто! Ну давайте! Стоп, чекайте. Не було сі вчора ніякої гри. Що за...